Копаючи каналізацію, відкопали експонат. В Віршаві на приватному подвір'ї знайшли унікальний кам'яний дорожній знак. Копали ту траншею, та хлопці кажуть, а щось таке. Попали, думаємо, ну витягуємо. Почали витягувати, не витягнемо, бо то знизу широкий, а зверху вузький. Зараз дорожній знак виглядає як суцільна кам'яна глиба, на якій витисана позначка 1 кілометр. Латинські літери свідчать про те, що цей знак далеко не часів радянських. Експонату, що знайшли по вулиці Гагаріна, мінімум 100 років. Місцеві історики припускають, що цей дорожній знак часів Чехословаччини або навіть Австро-Угорщини. Можливо, це є епоха Чехословаччини, бо чехословаки робили, вкладали дуже великі кошти у розвиток інфраструктури Закарпаття. Але можливо бути і австро-угорський період, бо щось подібне, багато таких подібних знаків є біля залізниці Боржевської вузькоколійки, яка була побудована за часів Австро-Угорщини. Через кілька днів його планують забрати з приватного подвір'я і передати районному історико-краєзнавчому музею. Варто додати, це вже не перший подібний експонат, що випадково знайшли в Віршаві під час земляних робіт. Такий типовий знак є у нас уже один в Віршаві. Декілька років тому його було знайдено під час прокладення тротуару. Тобто його, я звернувся до мерії і мені пішли на зустріч, знак було витягнуто з землі, облагороджено, і він є як експонат тої давньої епохи.